8 на годинниках. Продовжимо говорити про перші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Неподалік Невельського та Водяного найманці атакували з мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. Вогню у відповідь наші військові не відкривали. Бойових втрат серед армійців немає, запевнили у штабі. Вашингтон стурбований ситуацією на кордоні України і Росії. Про це вкотре заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, нині на межі зосереджено більше російських сил, ніж будь-коли з 2014 року. Тому Штати підтримують тісний контакт із союзниками в Європі. Напередодні відбулися перемови. Раніше у Вашингтоні запевнили Київ, що не полишать Україну наодинці в разі повномасштабної ескалації конфлікту з боку Росії. Нові записи розмов російських бойовиків, які вказують на їхню причетність до збиття Боїнга, оприлюднила нідерландська телерадіокомпанія НОС. Журналісти стверджують, що на плівках найманці підтверджують прибуття установки БУК, із якої збили літак. Зокрема, ватажки обговорюють прибуття зенітно-ракетного комплексу в Сніжне та його переміщення до Первомайська. Натомість журналісти кажуть, судячи з розмов, бойовики думали, що збили військовий, а не пасажирський літак. Проте в жодному разі це не буде пом'якшувальним фактором для розслідування. Нагадаю, Боїнг рейсу MH17 із Амстердама до Куала-Лумпура збили на територію Ордло в липні 2014 року. Загинули 298 осіб. Міжнародна слідча група з'ясувала, що у літак влучили з російської установки БУК. Чернівецька та Чернігівська області найближчим часом перейдуть у жовту зону. Таке заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. І додав, усе завдяки застосуванню локальних карантинних обмежень. У жовтій зоні вони найм'якші, маски в громадських місцях, робота ресторанів із 7 до 24 години та соціальна дистанція у магазинах. На тепер у цій зоні перебувають Херсонська та Івано-Франківська області. У червоній зоні на сьогодні Київ і 12 областей, решта помаранчеві. У зелену зону не потрапив жодний регіон. В одному з районів Полтави, поблизу дамби на річці Ворскла, перекинувся гумовий човен. Двоє чоловіків загинули. У плавзасобі перебувало троє, доля третьої людини невідома. Досі тривають пошуки, повідомили у ДСНС. Застрелив лелеку заради розваги. З такою заявою до поліції звернувся чоловік, біля будинку якого стався інцидент. За добу поліція встановила зловмисника. Ним виявився 25-річний молодик. Чоловік зізнався у скоєному. Пневматичну рушницю в нього вилучили та передали на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Дворічна Ніколь із Києва потребує допомоги. У дівчинки епілепсія важкої форми. З кожним новим випадком мозок зазнає незворотних ушкоджень, а судоми трапляються мало не щогодини. Дівчинці потрібна термінова операція за кордоном, але грошей на неї батьки не мають. Маленька Ніколь ось вже 2 роки від самого народження страждає від сильних судом. Дівчинка народилась із ранньою симптоматичною епілептогенною енцефалопатією. Простіше кажучи, важкою формою епілепсії. Усе через недбалість лікарів. У пологовому будинку не помітили, що породіллі негайно потрібна допомога. Через тривалий безводний період в утробі матері мозок дитини зазнав ушкоджень. Коли медики кинулися, було вже пізно. Родилася путем кесарево сечення, тому що... У нас был долгий безводный период. Врачи увидели то, что у нас уже нету жизнедеятельности ребенка. Після пологів дитина потрапила до реанімації. Лікарі навіть не давали шансів на життя. Когда я зайшла к ребенку, меня завели, у нее торчали трубки со всех сторон, и у нее уже были судороги. У нее была низкая сатурация, большое сердцебиение, больше 200 ударов. Вот один момент, когда у нее произошла уже остановка дыхания. Каждый день я приходила по двери реанимации и думала, что я сегодня увижу. Или увижу я свою дочь живой. Однак сталося диво. Ніколь вижила. Щоправда, повноцінно жити заважає хвороба. Мозок дівчинки в постійній активності. Через це ледь не кожну годину її тіло пронизує пекельний біль. З кожної судороги у неї розрушаються нейрони. То есть мозг, да, потихоньку вот как бы разрушается. Уровень развития Николь на самом-то деле можно приравнять к грудному ребенку. То есть она в таком постоянном
Сон – судороги. Батьки випробували вже більшість визнаних у світі противосудимних препаратів, але вони не допомагають. Тож єдиний вихід – хірургічне втручання. В Україні таких високоточних операцій не роблять. Подарувати Ніколь шанс на повноцінне життя зголосилися в одній із іспанських клінік. Така операція має мінімальні ризики, адже не потрібно робити трепанацію черепа. Робиться внутрішньочерепне обстеження за допомогою внутрішніх електродів. Це допомагає точно встановити епілептичний осередок, який потім ми видаляємо. Прогнози такі: більше ніж 60%, що після операції в Ніколь зникнуть напади назавжди, і 80%, що їхня кількість стане мінімальною, тобто пацієнтка зможе повноцінно жити. Операцію на мозку дитині потрібно зробити якнайшвидше, однак ціна такої процедури захмарна – 90 тисяч євро. Для родини ця сума непосильна, тож батьки просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя їхній донечки. Тарас Пилипець, Василь Дендін, новини телеканал «Інтер». Допомогти врятувати Ніколь може кожен. Усі необхідні реквізити, а також номер телефону мами дівчинки ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Китай визнав низьку ефективність своїх вакцин проти коронавірусу, тому там вивчають можливість поєднувати різні види препаратів. Про це заявили у тамтешньому центрі контролю над захворюваннями. Посилення ефективності в разі комбінування препаратів поки що не доведене. Цю теорію нині досліджують британські науковці. Нагадаю, китайську вакцину CoronaVac буде застосовувати і Україна. За первинними дослідженнями, вона ефективна на 50%, але на 100% запобігає тяжкому перебігу. Сьогодні Велика Британія послаблює карантин. Зокрема, відкриють крамниці, спортзали та літні майданчики пабів. І для власників пивних закладів, і для звичайних британців це знаменна подія, адже посиденьки під келих пива – це частина місцевих традицій. Тож ресторатори ретельно готуються зустріти своїх завсідників, зокрема, замовляють додаткові діжки пінного напою. Завітати до пабу після суворих обмежень пообіцяв навіть сам прем'єр. Ми замовили багато пива та запаслися наїдками. Лишилося все прибрати. Через перестановки такий безлад. Уся команда напоготові. Ми всі трохи нервуємо, але знову побачити всіх місцевих жителів – це буде просто чудово. Кім Чен Ын закликав жителів Північної Кореї готуватися до важкого походу. Так завуальовано в країні називають «Великий голод 90-х років», який забрав сотні тисяч життів. Промову лідер КНДР виголосив на завершальному засіданні з'їзду парт осередків. На думку аналітиків, така заява не віщує жителям КНДР нічого доброго і свідчить про цілковитий провал політичного курсу. У Туреччині успішно протестували ракетний двигун для космічної програми. Гібридна установка витримала вогневі випробування. Перший запуск запланували на травень. У 2023 році, до 100-річчя Турецької республіки, Анкара планує спорядити на місяць безпілотний літальний апарат, а на наступному етапі висадити на поверхні супутника астронавтів. Аналогічні плани і в американських науковців. До угоди з НАСА торік приєдналася і Україна. В Індії з глибокої криниці врятували слонення. Воно провалилося, коли його стадо проходило повз яму вночі. Лісники відстежували міграцію велетнів, тож негайно прибули на допомогу. Колодязь розширили екскаватором, а тваринку обв'язали мотузками та витягли на поверхню. В Індії мешкає більшість світової популяції азійських слонів. Проте останнім часом їхня кількість стрімко скорочується через винищення джунглів. У центрі Парижа актори влаштували перформанс просто в одному з модних бутиків. За вітриною магазину пара виконавців грала сцену у ванні. Жінка запитувала чоловіка, що він думає, а той давав або філософські, або кумедні відповіді. Глядачів зібралося кілька десятків. За словами організаторів, цей перформанс – своєрідний протест проти карантину і водночас нагадування про те, що людям потрібне мистецтво, театр та емоції. На цьому поки що все. Наступний випуск, як завжди, о 9:00. Тоді побачимось.